Покровськ за всіма ознаками – місто молоде. Воно не може похвалитися залишками фундаменту старовинних церков, руїнами середньовічних фортець або садиб знаменитих особистостей. Не ощасливили місто своїм перебуванням і відомі письменники, поети чи художники. Тому немає тут ні садиби Гоголя, ні будинку музею Котляревського. Та й історичних пам'яток, на перший погляд, не так вже й багато. Тож раніше в контексті визначних діячів в історії нашого міста, далі розповідей про Леонтовича і Прокоф'єва, зазвичай мова не йшла. Я доволі уважно прочитав ваш рукопис. Так. Що мушу вам сказати як історик? Мені дуже приємно, що ви цікавитесь історією рідного міста. Це похвально. Дякую вам. Але, вибачте, все це, що ви пишете, все написано вже до вас. І нічого нового цікавого ви нам вже не розповісте. Моя вам порада. Візьміть іншу тему для свого дослідження. Вибачте, але у своєму дослідженні я досліджував тему саме дореволюційної історії нашого міста. Про це взагалі мало що відомо широкому загалу. Насмілюсь заперечити. Вже існує генеральна лінія відображення історичних подій до 1917 року. А що ви пишете? Ви пишете, що наше місто засновано лише у 1881 році. Да. Дійсно так. Так. Скажіть, будь ласка, а як погоджуся з тим, що вже в 1879 році тут збудували станцію, а в 81-му році довели до ладу паровозне депо? Прошу, сідайте. Дякую. Документів, що підтверджують це, не існує у природі. У своїх дослідженнях я засновувався саме на документах того часу. Вони свідчать зовсім про інше. В такому разі покажіть мені документ, де чітко і ясно написано такого-то числа, такого-то місяця, у такому-то році засновано наше місто. Перепрошую, але я змушений втрутитись у вашу розмову. Ваш молодий співрозмовник абсолютно правий відносно дати заснування цього міста. Сідайте, будь ласка. 1881 рік. І ні роком раніше, і ні роком пізніше. Погожого ранку, 19 липня, 1881 року російський імператор Олександр III недбалим розчерком пера підписав постанову про встановлення подальшого проходження Криворізької залізниці. Подальша доля вашого міста була вирішена. Тепер програма «Джерела» спробує по-новому перегорнути сторінки історії рідного міста, знайти невідомі до цього часу факти з життя мешканців, згадати події, які досі замовчувались. І часто ми проходимо повз якогось старого будинку, навіть не замислюючись, що з ним пов'язана важлива подія або маловідомий факт з історії рідного міста. Ніяк не можу зрозуміти, де була зроблена ця фотографія? Можливо, це будівля земської школи або залізничного училища? Ні, будівля училища збереглася. Це зовсім невідома мені споруда. Можливо, цієї будівлі взагалі не існує? І ти впевнений, що вона має відношення до нашого міста? Дозвольте поцікавитися, панове. Це внутрішній дворик Свято-Миколаївської церкви, будівля якої була зруйнована 1985 року. Ваші батьки повинні пам'ятати цю будівлю як клуб залізничників або кінотеатр Шевченка. Батьки казали мені щось про якусь церкву.
А ці діти, хто вони? Це учні залізничного училища. А хто цей гладкий чоловік у центрі з бородою? Олексій Іванович Заусайлов. Він тоді був начальником депо станції Гришино. Поруч з ним настоятель Свято-Миколаївської церкви Василій Котляревський. А коли був зроблений цей знімок? Фотографія зроблена з нагоди початку навчального року, 1902 рік. Ось бачите, скільки багато свідоцтв лишить в собі одна стара фотографія. Вона як німий свідок історії віковічної давнини. Саме з таких свідоцтв і складається історія нашого міста. Історія – це впевненість, яка народжується на тому етапі, коли недосконалість пам'яті накладається на брак історичних свідчень. Наше місто будувалося з великою любов'ю. Здається, нею тут дихає все – вулиці, будинки, сквери, парки. Особливо це стосується старої частини. І незважаючи на те, що Покровськ – промислове місто, є в ньому особливі романтичні місця. Радий тебе бачити, це тобі. Дякую. Я не випадково запросив тебе саме в це місце. Мені здається, що воно наповнене загадками, міфічними історіями та легендами. Кожен раз, коли проходжу мимо цього місця, мені здається, що є якесь важливе питання, яке повинен вирішити. Я питаю собі, хто побудував ці будівлі, хто тут жив раніше, які загадки ще воно таїть собі. Я згодна з тобою. Старі будинки, немов старі люди, з часом втомлюються, набридають молодим, старіють та руйнуються. А за кожною з цих будівель прихована історія кількох поколінь. А можливо, і якась легенда, наприклад, ось цей будинок. Це так званий будинок Поляковського. Він був побудований, здається, ще на початку ХХ століття. На жаль, мені більше нічого не відомо про це. Поляковський Люціан Олександрович, 1864 року народження, поляк за національністю, освіта початкова. З 1893 по 1923 працював на станції Гришино. З 1910 року працював машиністом першого класу локомотивного депо станції Гришино. Саме з цією людиною пов'язано створення кінематографу «Колізей» у вашому місті. А я чула, що з ним пов'язані ще кілька місцевих легенд. Та й досі ходять чутки про його золоті червонці або горщики з золотом. Дійсно, Поляковського притягували до відповідальності. Як кажуть, гроші в нього водилися. Але це не дозволило йому відкупитись від радянської влади. І у 1937 році, 25 вересня, він був розстріляний. А скільки ще цікавих подій відбулось в історії нашого міста? Історія, молоді люди, це не описання історичних подій. Це, скоріше, описання людських вчинків. Ми пропонуємо вам здійснити подорож у далеке минуле, а саме на станцію Гришине кінця 19-го, початку 20-го століття. Ми погуляємо вулицями нашого міста, або заглянемо у його дворики, або відвідаємо торгівельну площу, або просто поглянемо, як живуть люди нашого міста. У вас буде можливість познайомитися з людьми, які колись жили у нашому місті. Ви побачите будівлі і споруди, яких вже давно немає, і про існування яких багато хто з вас навіть не здогадувався.
Але ці люди і ці будівлі також є частиною історії нашого міста. Ми сподіваємося, що наша розповідь змінить ваше уявлення про ту епоху. І ви разом із нами відчуєте атмосферу того часу і вдихнете те повітря. На превеликий сором, багато з того, що ми вам розповімо, вже остаточно втрачено. Лише дивом вцілілі архітектурні пам'ятки, пожовклі сторінки газет і потьм'янілі фотографії залишаються свідками подій того часу. Але наш проект не закінчується лише на вивченні історії старого міста. Ми торкнемося подій, які відбувалися у нашому місті з часу його заснування і до сьогодення. Йшли роки, змінювався вигляд міста. Багато разів перейменовували вулиці та провулки. На місці старих будинків, які мали архітектурно-художню цінність, виростали однотипні сірі споруди. Спочатку хрущовки, потім житлові мікрорайони. Разом з руйнуванням купецьких маєтків, службових будинків та промислових об'єктів давнини, місто втрачало і частину своєї історії. Активне соціалістичне будівництво в центральній частині призвело до фактичного знищення значної частини забудови раннього періоду. Робилось це без належної оцінки її архітектурно-художньої цінності. Але ще збереглися споруди, які є свідками того часу. Вони багато що можуть розповісти про саме місто, про його мешканців, про те, як вони жили, про що мріяли та чому раділи.